Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Станом на ранок 12 травня в Україні зафіксували 375 нових випадків коронавірусної інфекції. З них 22 дитини та 88 медпрацівників. 85 пацієнтів за минулу добу одужали. Про це повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільшу кількість хворих виявили у Чернівецькій, Рівненській областях та місті Києві. Позитивний результат показало ПЛР-дослідження. Очільник міністерства додав, людина без симптомів COVID-19 – і неконтактна з хворим пройти безплатний тест не може. Обов'язковому тестуванню безкоштовно підлягають люди, у яких є симптоми коронавірусної хвороби. Друге, люди, які мали контакти, тобто близькі особи, які контактували вже з захворівшою особою. Третє, це всі медичні працівники, які працюють з хворими на COVID-19. Також ми додаємо наших працівників Національної поліції та Національної гвардії, які теж мають великий ризик щодо зараження. Засукали рукави та стали до роботи. Мешканці Дніпра власноруч прибрали смітник в районі вулиці Алмазної. Охочих долучитися до суботника розшукали у соцмережах. Аби позбутися купи сухого гілля, замовили спеціальну техніку, а для озеленення території придбали саджанці берези. Як дніпряни наводили порядок та садили дерева, бачила наша знімальна група. Звук сокири та бензопили чутно здалеку. Хащі з бур'янів зникають на очах, а сміттєві пакети швидко наповнюються непотребом. Інструменти для того, щоб удаляти от ці насадження, щоб був проход, щоб можна було як-то просматривати. Зібрати мешканців мікрорайону на суботник вирішила Юлія Гуртова. У соцмережі вона розмістила оголошення, і люди відгукнулися. Відмовився від відпочинку заради прибирання і Артем Могильченко. Озброївся лопатою та напилком і вийшов працювати разом з іншими місцевими жителями. Тут проблема, ми їздимо в другі парки, машина, благо, є, сіли, поїхали, відпочили кудись. А хотілося б тут по місту вже віддихати. Усі разом люди вирішили розчистити багаторічний смітник в районі вулиці Алмазної. Бо ходити через хачі бур'яну, кажуть, вже навіть моторошно. Ця свалка тут существує, не знаю, скільки десятків років. Ніхто її особо не вбирає, нікому вона не принадлежить. З двох сторон є два заброшених дитячих садів, які теж вже благополучно все завіла. Юлія зібрала небайдужих мешканців, запаслася рукавицями, сміттєвими пакетами, замовила подрібнювач для сухостою та придбала десяток саджанців берези. Усе заради того, щоб замість сміттєзвалища з'явився затишний березовий гай та нове місце для прогулянок. Середня висота дерева 1,62 м. Я вже говорила, купили такі великі спеціально для того, щоб їх не викопали, ніхто к себе во двор її не унес і, надіюсь, не зламали. С них хотим начать, дальше можно уже и поменьше сажать. Когда люди привыкнут, что у них растут нормальные деревья, я думаю, можно будет и что-то другое посадить. Средняя цена, если не ошибаюсь, 500 гривен дерева. Поки одні мешканці пиляли сухостій, носили сміття і купали ями для дерев, інші відсиджувалися осторонь, підтримували суботник на відстані морально. Это хорошо, конечно, убирают. Тут є з дітьми, проходять. Тим часом купи сміття на очах зменшувалися, дика рослинність знищувалася. І вже до кінця дня на місці занедбаної ділянки з'явився затишний гай. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасна амбулаторія сімейної медицини для Сурсько-Литовської громади. За планом, будівельники мають утеплити фасад, стіни та підлогу, перепланувати частину приміщення та пристосувати заклад для людей з інвалідністю. Підрядники вже замінили покрівлю, вікна та внутрішні комунікації. Також провели водопровід, каналізацію, опалення. Зробили окрему прибудову для підйомника. Він доставлятиме відвідувачів на візках на різні поверхи амбулаторії. Після завершення робіт у медзакладі зможуть приймати 80 пацієнтів щодня. Контрафакт на майже мільйон гривень. У Кривому Розі СБУ викрила підпільний цех з виробництва антисептиків. Нелегальний бізнес троє місцевих жителів організували на околиці міста в приміщенні закритої промислової бази. Вони виготовляли фальсифікат під виглядом відомого вітчизняного бренду із сировини сумнівного походження. Готову продукцію рекламували в інтернеті і поштою переправляли замовникам. Ділки реалізовували товар і у власних оптово-роздрібних торговельних точках. Правоохоронці
вилучили у злочинців майже 4 тисячі флаконів антисептику, 300 літрів спирту, гліцерин, порожню тару, поліграфічну продукцію і записи чорнової бухгалтерії. Вісімнадцятирічна дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих вже привчила своїх вболівальників до перемог. Найкраща спортсменка 2019 року і чемпіонка багатьох міжнародних турнірів нещодавно отримала ще найвище спортивне звання – заслужена майстерка спорту України. Відкритий одним з перших привітав спортсменку. Місяці перебування за кордоном і насичений графік. Карантин застав Ярославу Магучих на тренувальних зборах у Португалії. Там спортсменка готувалась за спеціальною програмою. Ми були в маленькому городку, там було мало людей, але теж виходили. На пляж виходили тільки ті, які бігають. А так під кінець ходили в масках. Теж ходили в масках таких і шлемах в магазинах. Тренувальний процес проходив по одній тренувці. Ми постійно тренувалися на пляжі, тому що укріплялись, робили різні упражнення і дихали свіжим повітрям. Ярослава показує свої нагороди, їх у неї чимало. Цей кубок – спогади про перемогу у найпрестижнішій серії міжнародних турнірів «World Athletics Indoor Tour». На ньому цьогоріч дніпрянка встановила новий світовий рекорд серед юніорів. Взяла висоту 2 метри 2 сантиметри. 2.01 – це рекорд міра серед юніорів. Він принадлежить їй же. Якщо вона зараз справиться з цією висотою, то і вона з нею справляється. У 2020-му Ярослава Магучих у гарній спортивній формі. Виграла один за одним 6 великих турнірів – у Німеччині, Словаччині, Шотландії, Норвегії та Львові. А далі усі змагання відмінили. Тільки приїхали на збори, то відмінили головний старт. Ми будемо нічого не міняти. В середині збору там відмінили чемпіонат міра, потім відмінили чемпіонат Європи. И мы понимаем, что вот вирус, но все равно нужно тренироваться. И на самом деле эта ситуация покажет, кто может выжить в таких условиях, вот карантина, заниматься, все бегать и показывать потом хороший результат на соревнованиях. Ярослава Магучих розпочала займатися стрибками у висоту 10 років. Білет у великий спорт їй дала Дніпровська спортивна школа номер 3. У юнацькому віці вона виграла всі змагання і встановила кілька світових рекордів. Її блискуча спортивна кар'єра схожа на казку. Хоча ще кілька років тому вона про це й не мріяла. Когда я выиграла юношеский чемпионат мира в Кении, ну, это был хороший результат. Но, понятное дело, все понимали, что я еще юноша, мне еще расти, укрепляться и дальше показывать результаты. То тогда никто и не представлял. Конечно, там мечтала, вот, ну, с 2017-го я и мечтала попасть на Олимпиаду, все, вот, поеду, отберусь. Но в следующем году... На чемпіонаті світу серед дорослих у Катарі Магучих буквально стрибнула вище голови – 2 метри і 4 сантиметри. У доробку – срібна медаль та новий особистий рекорд. А за підсумками 2019 року в юну зірку визнали кращою молодою легкоатлеткою світу. Мій тренер говорила, ну ти можеш, ти 2.02, вон як взяла, красиво, чисто. Така, да, можу. І от з третьої попитки, коли я взяла 2.04, така, все. Така, вау, я взяла. Ну і все, і на цьому ми вирішили закінчити, тому що все-таки емоціонально, ще молода спортсменка емоціонально вже вихліснула свої емоції. Тепер нова сходинка – звання заслуженої майстерки спорту України. Ярослава каже, для неї це виклик. Це дуже багато для мене, значить, що 18 років я отримала заслужений майстер спорту. І для мене це якась ступінь ще вище, мабуть, і мотивація працювати і тренуватися, незважаючи ні на що. Нині Ярослава навчається у Дніпровському вищому училищі фізичної культури та зізнається, на навчання залишається зовсім мало часу. Усе життя займає спорт. Її заповітна мрія – стати олімпійською чемпіонкою. Тож тримаємо кулаки. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких і побільше вам перемог. Залишайтеся з відкритим. До зустрічі у наступних ефірах. На все добре.